нові новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. Сьогодні на Тернопільщину приїде предстоятель Київського патріархату, святіший патріарх Київської і всієї Руси України Філарет. Про це повідомив прес-секретар Української православної церкви Київського патріархату Олексій Головацький. Перебуватиме на Тернопілі святіший владика 2 дні. Він освятить настінні розписи пантеону святої праведниці Анни в селі Лішня, відвідає Кременецький собор Преображення Господнього і побуває на місці будівництва кафедрального собору святих Костянтина та Єлени у Тернополі. Святійський патріарх найперше приїжджає з архіпастирським візитом на тернопільську землю відвідати свої кафедри, як він об'їжджає і всі кафедри України. Він буде освячувати на Кременеччині в суботу село Коликів, це невеличке село, 80 дворів, але вони за 2 роки побудували це село, промоглося побудувати новий храм. Воно тому 3 роки перейшло з Московського патріархату, Київський патріархат, і за 2 роки вони збудували повністю новий храм. І святійший патріарх буде освячувати цей новий храм. Він приїжджає зранку, в 12 годині ми його зустрічаємо на кордоні, потім їдемо в Лішню село, там є побудована капличка пантеон, де є меморіальні плити наших загиблих воїнів, які віддали своє життя на сході України, на Донбасі. Він буде освячувати розписи цього пантеону, бо це такий пантеон є один в Україні. Потім він освятить в Преображенському соборі Кременця ікону величезну, 70 квадратних метрів ікона. За добу на Тернопільщині сталося 4 пожежі. У Козові спалахнула будівля на території недіючого автопарку. У Бережанах горіла господарська будівля і сміття на відкритій території. У селі Самолусківці Гусятинського району сталася пожежа сухої трави. Вогонь загасили рятувальники, ніхто не постраждав. Причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Цієї доби лікарі швидкої в області 487 разів виїжджали на виклики, в Тернополі 177 разів і госпіталізували 44 людини. За ніч в обласному центрі було 89 викликів і до медзакладів карети швидкої відвезли 21 людину. Близько 2 ночі лікарі виїжджали на виклик в один із розважальних закладів, що на масиві Сонячний у Тернополі. Там побили 29-річного хлопця. Зі струсом головного мозку карета швидкої доставила травмованого до обласної університетської лікарні. Про це повідомив старший лікар зміни Ігор Пухальський. Тернопільські актори готуються до прем'єри, яка відбудеться завтра, 13 жовтня, в обласному драматичному театрі. Вони покажуть виставу «Майська ніч» за повістю Миколи Гоголя, над якою працювали 2 місяці. Артисти у виставі зайняті у подвійному складі. В постановці «Майської ночі» поєднують голівудську містику з реальністю, використовуючи сучасну музику композитора із Києва Юрія Звонаря, розповідає режисер-постановник В'ячеслав Жила. І за цю добу у Тернополі народилося 19 немовлят. У перинатальному центрі, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 9 діток. 5 хлопчиків і 4 дівчинки. Про це нам розповіла медсестра Наталя Ятащук. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста народилося 10 діток. 5 хлопчиків і 5 дівчаток. Про це повідомила акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлятка здорові. І на цьому у мене все.